Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривиця передовсім про таке. У Черкасах презентували словник «Путівник патріота», чим він унікальний. Медійники, що потерпіли від війни, отримали гуманітарну допомогу. Притулки для чотирилапих зоозахисники розповіли, чому актуальною лишається проблема бездомних тварин. Нагороди рідним героїв, які загинули, захищаючи Україну, вручили в Черкаській районній військовій адміністрації. Серед нагороджених і військові з Черкас. Орденом за мужність 3-го ступеня нагороджено Нарімана Сейтмеметова, Віктора Апанасенка, Антона Зубиніна, Олега Горба, Івана Шпилєвого. Орденом за мужність 1-го, 2-го та 3-го ступеня Андрія Лемішенка. Медаллю за військову службу Олександра Бондаренка. Нагороди вручила начальниця Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко. Вночі у Дубіївці Черкаського району горів житловий будинок на вулиці Перемоги. За інформацією прес-служби головного управління ДСНС, зайнялося в кімнаті. У будинку рятувальники виявили тіло чоловіка 1968 року народження та жінки 1939 року. Ще один чоловік дістав перелом ноги. Вогнем знищено покрівлю та перекриття по всій площі, меблі та речі домашнього вжитку. Причину пожежі встановлюють. На Черкащині з 15 до 21 січня захворіли 4957 осіб на ГРВІ, включно із COVID-19. Із них 2425 – діти до 17 років. Про це інформують у обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Показник захворюваності на 6,8% нижче епідемічного порога, розрахованого для області, водночас на 14,5% більше, ніж за попередній тиждень. Найвищі показники захворілих на ГРВІ, зокрема COVID-19, відзначались у Черкаському та Уманському районах. Із 15 до 21 січня шпиталізовано 288 осіб, із них 168 – діти до 17 років. Найбільше ушпиталених серед осіб віком від 5 до 14 років. У Черкасах презентували унікальний словник-путівник юного патріота. Навчально-методичний посібник містить цікаві факти з історії, культури та мистецтва Черкаського краю. До створення інтерактивного довідника долучилися краєзнавці, вчені, освітяни та обласна влада. Захід з нагоди презентації відвідала і наша знімальна група. У День соборності черкащанам презентували інтерактивну книгу для молодших школярів. У Богдановому університеті представили словник-путівник юного патріота. Створили його науковці та освітяни. Кажуть, що посібник стане незамінним для кожного вчителя молодших класів на Черкащині. Це, на мою думку, новий освітній продукт, який репрезентує всі ключові компетентності, наскрізні вміння і інтеграцію НУШ. Це видання, яке на часі, яке потребують школярі початкової ланки. Ми створили такі дидактичні матеріали, за якими їм буде цікаво працювати і гармонійна компетентність та розвиватися. У посібнику розміщені близько півсотні статей із цікавими фактами з історії, культури та мистецтва Черкаського краю. Він складений у форматі словника. Матеріали для зручності пошуку погруповані в алфавітному порядку. Посібник є інтерактивним. Відсканувавши QR-коди на сторінках, діти можуть пройти тести та виконати завдання. Таких понад 250. Участь у цій книжці брали ми, як Черкаський національний університет, нам належить ідея. І, звичайно, ми залучили учителів практиків. Вони є провідними фахівцями із історії, хоча сам посібник, він не тільки передбачає елементи історії, це є і культура, є і мистецтво. Ми надзвичайно хочемо, щоб наші діти сьогодні гордилися і пишалися своїм рідним краєм. Вони народилися на благословенній землі. Ми переконані, що це надзвичайно багата земля подіями, людьми, вчинками. І тому є на кому вчитися, є ким пишатися, є ким гордитися. Крім безпосередньо авторів текстів, над створенням довідника працювали вчені. В презентації взяла участь команда фахівців із Черкаського національного університету. Вони розробляли основні вимоги до того, якою має бути книга, що виховуватиме патріотів рідного краю. Показувати і вчити дітей уже новому погляду, свіжому погляду, не трансформувати погляди Москви на історію, на територію, на перспективу, а формувати вільну, незалежну
людину, починаючи, можливо, із дитячого садку. Тому я даю дуже високу оцінку цьому посібнику і надіюсь, що він буде гарним путівником для дітей і всіх черкащан. Ідею створення патріотичного довідника для маленьких черкащан підтримала обласна влада. Видання стало можливим за підтримки обласних державних органів влади та Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру. Всі депутати у нас об'єдналися і в такий важливий день соборності, єдності. Ми, звісно, всі заодно. Думаємо про спільний дім, про Україну. І ряд депутатів надавав консультативну допомогу у створенні, але головна, скажімо так, заслуга належить упорядникам. Ми їх добре знаємо, це видатні люди, це фактично еліта сьогоднішньої Черкаської області, наукова еліта, яка дбає про майбутнє, про нові генерації. Перший варіант посібника вийшов накладом 500 примірників. Їх розподілять серед закладів загальної середньої освіти, бібліотек, молодіжних центрів Черкаської області. В часи, які переживає нині Україна, важливість такої книги важко переоцінити. Ми маємо цінувати і шанувати свій край, свою рідну Черкащину. Чим більше ми про неї знаємо, тим впевненіше ми будемо знати і про цілу Україну. І тим впевненіше ми будемо доносити це нашим міжнародним партнерам, що дуже-дуже важливо з точки зору підтримки їх, нашого руху до перемоги. Тому дуже велика вдячність колективу. Переконаний, що саме в єдності і в сьогоденні, в сьогоднішньому такому святі, і в єдності любові до України, любові до нашої рідної Черкащини, ми будемо залишатися стійкими. В періоди важких випробувань особливо важливо не забувати, хто ми і за що боремося. Такі книги допомагають у цьому не лише дітям, а й дорослим. Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Продуктові набори для ветеранів-журналістів та медійників, які потерпіли від війни, надійшли до Черкаської області. Це результат підписання меморандуму про співпрацю між Українською федерацією банків продовольства і Національною спілкою журналістів України. Українська федерація банків продовольства – неприбуткова організація, яка займається передачею продуктової допомоги найбільш вразливим категоріям громадян. Національна спілка журналістів України підписала меморандум про співпрацю з цією організацією задля підтримки тих журналістів, які опинились у складних життєвих умовах. Результатом підписання меморандуму і стала допомога, яку отримали і черкаські журналісти. Ці продукти призначені для тих, хто постраждав від війни. Ветеранів журналістики, журналістів, які мають важкі хвороби, внутрішньо переміщених осіб. І саме такий розподіл, саме таким журналістам, ветеранам журналістики, пенсіонерам, людям з інвалідністю, ми і розподіляємо ці набори. І їх отримають не лише журналісти з обласного центру, а й з Смілянської, Корсунь-Шевченківської, Городищенської районних організацій. Тобто вони поїдуть і в райони. Василь Марченко серед отримувачів допомоги. Він нещодавно відсвяткував свій 75-літній ювілей. У журналістиці з 1966 року. І донині він є бійцем інформаційного фронту, працює у газеті «Черкаський край» і активно допомагає фронту у якості волонтера. Але, зізнається, приємно отримувати таку увагу і самому. У дитинстві я мріяв про лаври Тарапуньки і Штепселя Андрія Сови, а зустріч із у полі хлопчика із журналістами, серед яких були працівники районної газети «Шлях колективіста» Шполянської, і працівник «Молоді Черкащини» Василь Симоненко, переламало мене і налаштувало на журналістику. Ну, а потім далі більше, відчув тепло газетного рядка відлитого на лінотипі, і почав писати із 7-го практично класу. Ну, а в 10-му вже був позаштатним кореспондентом газети. Отримали допомогу і кілька регіональних журналістських організацій. Для ветеранів інформаційної ниви це зовсім не зайве. В
ветерани журналістики зараз знаходяться в не найкращих умовах, це не секрет, так би мовити. І тому настільки вона є цінна, і це не стільки допомога, скільки увага. Для літніх людей це, можна сказати, одне із перших, що їх тримає. Їх підтримує, їх надихає, що вони щось зробили в своєму житті, що вони залишили по собі значний слід в історії журналістики, зокрема. Тому я щиро вдячна Національній спілці журналістів України за таке піклування про ветеранів журналістики. Черкаський журналіст Назар Вівчарик вдячний за те, що не обійшли увагою і його батька, відомого в області медійника Олександра Вівчарика. Каже, що ця допомога, в першу чергу, це увага до ветеранів медійної сфери. Я думаю, звичайно, ця допомога від спілки і тої організації, що це надала цю допомогу, буде суттєвою такою підтримкою для наших колег. У продуктових наборах найбільш необхідні продукти щоденного вжитку – крупи, консерви, борошно, олія. Серед черкаських журналістів є багато тих, кому ця допомога зовсім не зайва. Тому велика вдячність за увагу і турботу всім причетним до її організації. У Черкасах 18-метрове дерево пішло під землю у дворі будинку на Смілянській, 15. Під провалом виявили муроване підземне приміщення без чинних комунікацій. На щастя, ніхто не постраждав, повідомляє на своїй фейсбук-сторінці управлінська компанія «Нова якість». Коли комунальники розпилювали стовбур та витягували його частини і коріння, побачили ще одне дзеркальне попередньому приміщення. Через просідання землі будь-якої миті могло утворитися нове провалля вже з гіршими наслідками, адже зверху стояла лавочка і сушка для білизни. Щоб запобігти небезпечній ситуації, частину двору розкопали екскаватором та обгородили ділянку попереджувальною стрічкою. «Нова якість» звернулася до департаменту архітектури та містобудування, щоб дізнатися, які забудови з підвальними приміщеннями чи старі колодязі могли бути на цьому місці колись. Багато чотирилапих потрапляють у притулки через недбальство господарів та байдужість. У Черкаському міському товаристві захисту тварин «Друг» розповіли, за яких умов опиняються у притулку їхні підопічні та чого найбільше потребують. На жаль, у період війни багато господарів викидають своїх улюбленців на вулицю. Наразі у черкаському притулку перебуває 230 собак віком від декількох тижнів до 17 років. Тварини потрапляють сюди часто, розповідає Жанна Тарасенко. Є тварини, які народжуються на вулиці, які потрапляють у притулок з вулиці, але і, на жаль, досить часто вони потрапляють домашні. Так само і цуценята, майже всі безпритульні тварини вже стерилізовані за нашу ініціативу. Тому майже всі приплоди, всі ось такі цуценятка гарненькі, це всі приплод від домашніх тварин, власники яких просто не хочуть цим займатися. Пані Жанна каже, що кожна людина хоче забрати тварину безпроблемно, тому волонтери докладають для цього багато зусиль. Ми займаємось лікуванням тварин, якщо вони мають таку потребу, вакцинацією, обробкою від паразитів, так само там їхнім годуванням, соціалізацією. Тобто тим, щоб тваринка допомогти їй знайти будинок, вона має бути соціальною, вона має ладити з дітками, з іншими тваринками, вміти ходити на повідочку, тому що всі хочуть забрати тварину, яка буде безпроблемною. Найголовнішою потребою у притулку є кошти, адже постійно потрібно купувати ліки, повідки та корми. Утриманців потрібно лікувати, чіпувати, стерилізувати. Основні питання фінансові забезпечує і закриває служба чистоти, так як притулок комунальний. Але є додаткові потреби, на які нам допомагають люди, і це вже люди, які донатять гроші, і ми використовуємо ці на додаткові потреби. Притулок співпрацює з людьми, які перебувають за кордоном. У нас є люди, які знаходяться за кордоном, які хочуть допомогти. Декілька разів ми отримували таку разову допомогу, тобто люди пересилають або корма, або якісь там так само повідки, лежачки, збирають якісь потреби і допомагають. Так само є люди, які з-за кордону хочуть взяти тваринку собі, вони так само можуть звернутися. Для цих людей так само є співбесіда, так само просто так тварину ніхто не віддає. Але якщо це дійсно відповідальний власник, то у нас є декілька тварин, які поїхали до своїх власників за кордон. Харчуються собаки сухим кормом або кашею. Оце один казан, тут 120 літрів. Це я закидую мішок крупи, воно набухає. Потім часа 2-3 воно відстаюється, воно набухається. А потім відьорка ми розсипаємо це і потім кормимо. І оце вистачає нам на цей приют, на кількість наших собак цього казана. Зі слів пані Жани, люди дещо частіше почали брати тварин з притулків.
Якщо раніше забирали в основному цуценят маленьких, да, то зараз беруть у дорослих тварин. І досить багато, де ми завжди запитуємо потім відгуки, як тваринка уживається вдома, да, то з дорослою твариною завжди ще менше проблем. Тобто вони вже менше там псують якісь речі в квартирі, вони вже привчені до вигулу. Там, да. Тому, в принципі, зараз, особливо серед молоді, ця тенденція мене дуже радує. Тварин забирають з притулку. Перед тим, як майбутні власники заберуть собаку, вони мають поспілкуватися з доглядачами, адже чотирилапі не повинні потрапити у погані умови. Ми їм проводимо якісь інструктажі по тому, як доглядати за тваринкою, що її потрібно обов'язково вакцинувати, чим її кормити. Тобто, звісно, умови у нас є, ми не віддаємо тварин там будь-куди, аби їх просто стало менше. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Ах, ти мале таке, ти хороша. Хвиля сильних та тривалих морозів закінчилася. В атмосферні процеси все частіше втручається потужна Атлантика, констатують синоптики. Друга половина тижня мине з невеликими опадами та незначним похолоданням. Тепер детальніше про погоду на середу, 24 січня. Майже весь день у Черкасах мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура вночі 0, у день до 2 тепла. Нарешті території регіону так само, лише в Каневі до плюс 4 у день. Зазвичай цього дня була тепла погода, але люди побоювалися такої відлиги та говорили – бійся весни у січні. Хоча тепла погода передвіщала ранню і теплу весну. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!